Доброго дня, шановні друзі! Черговий терористичний акт, який сьогодні здійснила проти нас Орда, безперечно, не залишає нас байдужими. Ми від щирого серця висловлюємо співчуття усім родинам загиблих, поранених. Дай Бог, щоб всі залишилися живими і здоровими. Нам всім треба залишатися міцними, стійкими, мужніми. Перемога буде за нами. Слава Україні! Ну а телеканал 2 плюс 2 запрошує сьогодні до Ужгорода, де ви бачите зараз стадіон «Авангард». Цікаво, що завтра цей стадіон святкуватиме свою річницю, про неї обов'язково сьогодні поговоримо. Навіть не сам стадіон, а подія, яка сталася на цьому стадіоні. Сьогодні тут поєдинок «Металіст» «Динамо». І зараз перед вашими очима стартовий склад команди Олександра Шовковського, виконуючого обов'язки головного тренера. Ви знаєте, що зараз на лікарняному перебуває Мірча Луческо. І Олександр Шовковський – легенда українського футболу, легенда київського «Динамо», найлегендарніший голкіпер в історії незалежної України. Він сьогодні дебютує як керманич київського «Динамо». Склад той самий, який грав у минулому турі в матчі проти донецького «Шахтаря». Давайте швиденько я його вам озвучу. В воротах 35-й Руслан Нащерет, 2-й Костянтин Вівчаренко, 34-й Олександр Сорота, 25-й Максим Дячук, 24-й Олександр Тимчик, 5-й Сергій Сидорчук, 18-й Олександр Андрієвський, 77-й Беніто, 91-й Назар Волошин, 29-й Віталій Буяльський, 11-й Владислав Ванат, виконуючий обов'язки Олександр Шовковський. Склад «Металіста» також до вашої уваги. Сьогодні несподіванка, тому що в три центральні захисники грає сьогодні Періце Огнєнович, виконуючий обов'язки головного тренера, який свого часу так само перебував у системі київського «Динамо». Про це так само поговоримо. І він сьогодні випускає такий склад. 96-й Даніїл Єрмолов, 33-й Корал, 31-й Богдан Порох, 3-й Паті, 47-й Юрій Романюк, 6-й Андрій Ралюченко, 4-й Ігор Чайковський, 11-й Ігор Картошов, 17-й Ігор Демченко, 8-й Сергій Панасенко, 9-й Максим Прядун, Періць Огненович, виконують обов'язки головного тренера. Подивіться, як тепло вітають один одного колишні партнери, тому що свого часу Періць Огненович був у системі київського «Динамо», ну а зараз гімн України. Ну що ж, звичайно, дуже багато уваги сьогодні буде прикуто до Олександра Шовковського, до того, як він буде керувати діями своїх підопічних у сьогоднішньому поєдинку. Запас обох команд, про них поговоримо вже по ходу самого поєдинку, про цих футболістів, які сьогодні залишилися на лаві запасних, коли вони будуть виходити на футбольне поле. Цікаво, що Діало сьогодні в запасі київського «Динамо», можливо, сьогодні ми побачимо його у справі, так би мовити, на футбольному полі. З приводу обох команд, Олександр Андрієвський зараз на ваших екранах. Це футболіст, який врятував нічию у матчі проти донецького «Шахтаря». Матчі, які київське «Динамо» зіграло дуже непогано і проявили себе молоді футболісти. Ну а Олександр Андрієвський наприкінці зустрічі виконав просто фантастично штрафний лівою ногою у своєму стилі, забив цей м'яч. І цей м'яч став для нього першим у 2023 році. Олександр Шовковський, всі знали про те, що буде операція у Луческу, і він сьогодні буде виконувати обов'язки. Максим Прядун зараз на ваших екранах. Ну, почнемо з трохи нефутбольної історії. Справа в тому, що Максим Прядун народився в Умані, місті, яке сьогодні максимально постраждало від терору, який здійснює
окупантська армія проти нашої країни. І, безперечно, хочеться все-таки побажати йому гарного настрою на сьогоднішню гру. Ігор Пасхал сьогодні, він обслуговує цей поєдинок. Про нього так само поговоримо. Справа в тому, що він був на варі у матчі «Динамо-Шахтар». Саме він не побачив гру рукою Ярослава Ракицького, як на мене, і не підказав Віталію Романову. Подивимося, як він сьогодні буде обслуговувати цей поєдинок. Ну і Руслан Нещерет, футболіст, який не надто вдало зіграв у першому таймі цього матчу, пропустив дальній удар Тараса Степаненка у матчі проти Київського «Динамо». Ну і бачимо, що сьогодні вже на трибунах Георгій Бущан. Це додає такої, знаєте, мотивації сьогодні Руслану Нещерету не поступатися місцем в основі. Ну а легенда тренерського воротарського ремесла України Олександр Шовковський, бачить Нещерет, Бущан і Шовковський. Ну і пам'ять про тих людей, які загинули від агресії проти нашої країни. Зараз буде хвилина мовчання. Свободу та мирне майбутнє всього світу. Прошу всіх встати та вшанувати хвилиною мовчання пам'ять героїв, які не повернулися з полів бою. Дякую. Вічна і світла пам'ять усім героям, які поклали голову за боях за незалежність України, мирним жителям. Всім-всім-всім. Будемо пам'ятати їх завжди. Ну що ж, безпосередньо до самого поєдинку зараз ми підходимо. Дуже непростий матч буде для Київського «Динамо», тому що ми бачимо, що такий захисний варіант обрали у «Металісті». Три номінальних центральних захисники, але в принципі може бути і 5 захисників, тому що Картошов будуть з Романюком по флангах при обороні сідати достатньо глибоко. Максим Прядун зараз на ваших екранах. На нього надія в атаці у «Металіста». Він кілька матчів не реалізовував свої моменти, пенальті не забив ворота Колоса, але зараз він вже позабивав у двох поєдинках. Ну, як не дивно, у двох останніх матчах «Металіст» забив 7 м'ячів і зробив лише одне очко у матчі проти «Вереса», зігравши з рахунком 5-5. У минулому турі команда поступилася у Полтаві «Ворсклі». З приводу «Динамо», «Динамо» дуже непогано зіграло проти донецького «Шахтаря», незважаючи на те, що пропустили першими, змогли молоді кияни, переважно молоді кияни, зібратися і все-таки наприкінці зустрічі зрівняти рахунок, хоча моментів було до того так само кілька для того, щоб зрівняти рахунок, можливо, навіть і вирвати перемогу. Ну, дуже важлива гра для «Динамо». Зараз динамівці розігрують м'яч, вони контролюють його. Олександр Андрієвський поки що на своїй половині поля. На лівому фланзі був м'яч, там був Волошин, зараз Сирота. І Андрієвський шукає партнерів. Бачимо, не високо виходять футболісти «Металіста». Ну і Андрієвський відразу передача вперед, це на хід Назару Волошину. Перша передача не дуже вдала і буде м'яч зараз від воріт вибивати Даниїл Єрмолов. От на ваших екранах Назар Волошин дуже непогано зіграв проти донецького «Шахтаря», там трошки потербав він оборону. Хороша у нього зв'язка була з Костянтином Вівчаренком у тому поєдинку. Ну, невдало. Ну що можна сказати? Можна сказати про те, що «Металіст», зрозуміло ж, буде чекати свого шансу у контратаці. Мають такі фланги, як Картошов, Романюк, вони будуть намагатися виходити через діагоналі, через довгий пас якраз з оборони. Поки що вони захищаються. Ну, а для «Динамо» сьогодні головним завданням стане от якраз подолати ту стіну, яку побудували біля власних воріт футболісти «Металіста». Ну, і от зараз Волошин подає невдало. Невдало, у мене таке враження, що не відразу прийняв рішення Назар Волошин про те, щоб подавати, там шукав, намагався, але все-таки подав. Олександр Шовковський поки що спокійний, взагалі дуже виважний він був як голкіпер і, в принципі, дуже виважна людина. І поки що на перших хвилинах він достатньо стримано себе поводить. Дуже багато уваги прикути до нього, тому що, знову ж таки, це легенда українського футболу, яка має шанс реалізувати себе вже на тренерському містку. Була запланована на 25 квітня операція в Мірчі Луческу, але перед цим вирішили там зробити потрібні
процедури. Йому встановили стенд новий, і це так само потрібно дочекатися, поки все пристосується організм до цього. І наскільки я розумію, що 1 травня планується заміна кульшового суглобу у Мірчі Луческу, потім буде довгий процес реабілітації. Тобто в будь-якому разі Луческу братиме участь у тренувальному процесі, скажімо так, київського «Динамо», виключно у дорадчій такій формі. І керувати безпосередньо процесом, знаєте, якби працювати в полі буде Олександр Шовковський, і на його плечах лежить відповідальність за те, як зіграє оцей кінець сезону київське «Динамо». А завдання серйозне, завдання спробувати, першочергове завдання – це спробувати наздогнати «Зорю», яка поки що розташувалася на третій сходинці. Ну і по можливості, все-таки достатньо поєдинків, нав'язати боротьбу Шахтарю і Дніпро-1, якщо вони будуть втрачати очки навіть за найвищу сходинку турнірної таблиці. Волошин віддає передачу на Бояльську. Бояльський відкривався зараз між захисниками, але дуже щільно зіграли захисники Металіста. Зараз Паті проти Волошина. Йде передача на Бояльську. Бояльський обробив собі м'яч, але виносить м'яч Богдан Порох. Тиск «Динамо» зараз достатньо серйозний, вони намагаються зайти у чужий штрафний майданчик. Тут немає порушення правил, все спокійно. Чому вибрали таку тактику сьогодні у «Металісті»? Справа в тому, що дискваліфікований зараз Олександр Мезюк. У попередньому матчі він отримав чергове попередження, і сьогоднішню гру він змушений пропускати. Це центральний захисник, ну і потрібно було якось ламати схему, ламати трохи гру команди. І спробувати побудувати от якраз так, як зараз розташувалися футболісти «Металіста» на футбольному полі. «Металіста» боротьба за те, щоб зберегти прописку в еліті на наступний сезон. І вона так само достатньо серйозна. Команді десь не щастить у весняній частині сезону. Іноді не щастить самим, іноді з допомогою арбітрів. Ну от уявіть собі, там були помилки у матчі проти «Руха». Три пенальті поставили у ворота «Металіста» у минулому турі в матчі проти «Ворскли». Тобто, в принципі, знаєте, якби не улюблена команда, скажімо так, для арбітрів «Металіст» у цьому сезоні. Ну, але потрібно боротися і доводити свою профпридатність. І більше, що кваліфікованих футболістів достатньо багато у «Металіста». Це і досвідчені Чайковський, і Картушов, і вже досвідчений Порох, хоча для нього це перший матч, перший сезон у прем'єр-лізі, так само, як і для Демченка. Але є Романюк, є Панасенко, є достатньо кваліфіковані футболісти. Періце Огненович на ваших екранах. Періце Огненович, свого часу колишній футболіст мадридського «Реала», який після травми не зміг знайти конкуренцію у «Реалі», і от в часи пошуку себе, скажімо так, перебував певний період часу навіть у київському «Динамо», але грати за основну команду йому не довелося. Але з Шовковським вони знайомі дуже добре, тому що перебували разом в тренувальному процесі. І безперечно, що сьогодні це протистояння дуже-дуже цікаве сьогодні на футбольному полі. Паті тисне київський клуб. Зараз подивіться, Беніто вже аж у чужому штрафному майданчику намагався пресингувати суперників. Ігор Пасхал зараз він фіксує порушення правил проти Максима Прядуна. І Ігор Демченко, технічний футболіст, Ігор Демченко. Дуже сподівалися у «Металісті», що цей гравець стане одним з лідерів команди, але, знову ж таки, для нього це перший сезон у прем'єр-лізі, і, безперечно, що це трохи інший рівень, але в певних матчах Демченко демонстрував дуже непоганий рівень гри, який говорить про те, що є в перспективі в нього можливість для того, щоб вирости в хорошого футболіста, футболіста, який може бути одним з лідерів команди прем'єр-ліги. Тимчик на Беніто. Спонсор показу – букмекерська компанія «Favbet». «Favbet» – підтримуємо український футбол. Невдала передача, і зараз «Металіст» виходить на чужу половину поля. Дячук не надто вдало зіграв у цьому епізоді. Ну і Романюк. Романюк, який сьогодні закриває правий фланг повністю у «Металіста». Він кидає за бокової лінії. Залишає м'яч зараз Прядун, знову ж таки, для Романюка. І так поволі перейшли вже до чужих воріт футболісти «Металіста». Немає кому кидати Романюк. Немає темпу зараз особливого. Ну, зрозуміло, що «Металіст» намагається збити оцей темп, який пропонують кияни на початку зустрічі. Для них найголовніше так перевести м'яч до своїх ніг, перевести матч до спокійного русла. Паті.
Паті вперед. Нікуди. Це передача. Один Вівчаренко. Спокійно дивиться Вівчаренко. Ну, відіграв від суперника ваут. Костянтин Вівчаренко. Звичайно, що гра проти Донецького Шахтаря стала такою визначальною для Динамо, тому що були провали і, безперечно, потрібно було на серйозному супернику перевірити свою профпридатність футболістам Динамо. Вони довели, що ця команда готова до позитиву, до руху вперед. І я впевнений, що цього молодого покоління динамівців ще попереду дуже багато яскравих поєдинків. Бачите, ну що вже? Встав Олександр Шовковський, вже не довго йому довелося сидіти. І от підказки. Звичайно, що сидіти на цьому електричному стільці практично нереально. І Олександр Шовковський, який колись керував грою команди з воріт, а він керував достатньо гучно, зараз він вже на тренерській лаві. Сидорчук готується до удару, Сидорчук, але мав заблокувати його удар Корал. Через те вирішив взяти прес під себе. І зараз передача, бачите, на Прядуна. Прядун побіг, але програв він швидкості Дячуку. Та, чесно кажучи, Дячук мав запас у швидкості. Дуже далеко розташовується Прядун від центральної лінії своєї команди. Корал проти Беніто. Сидорчук. Поперек поля. Вівчаренко. Волошин. І витискають. Бачите, зараз змушені відіграти на своїх центральних захисників м'яч футболісти київського Динамо. Дячук. Сидорчук. Порушення правил. З боку Ролюченка. Швиденько розіграв зараз Ванат. Перепрошую, це був не Сидорчук, це був Ванат. Беніто. Ванат. Лівою ногою пробиває. Єрмолов не встигає. Єрмолов і буде кутовий. Кутовий для київського Динамо. Єрмолов, який став одним з героїв поєдинку проти Вереса, тому що, незважаючи на те, що 5-5, наприкінці зустрічі Верес мав кілька моментів для того, щоб вирвати перемогу, але блискуча гра якраз Даниїла Єрмолова, вона не дозволила рівнянам забрати очки, всі, максимум очок у цьому поєдинку. Подача, знімає м'яч Демченко, боротьба. Немає порушення правил, не фіксує порушення правила Пасхал. Волошин зараз на правому фланзі, під ліву ногу готує собі м'яч Волошин, віддає на Ваната. Ванат, тут заважає йому Беніто, але Ванат проходить. Простріл, Паті виносить м'яч. Не вдається поки що харків'янам навіть зачепитися за м'яч, так от, щоб спробувати його поконтролювати. А Металіст, в принципі, та команда, яка любить повозитися з м'ячем. І тут поставлена гра у команди, незважаючи на те, що команда не завжди набирає очки, але в багатьох поєдинках команда демонструвала високий рівень самої гри. І лише помилки не дозволяли харків'янам набрати очки. Тому тут, знаєте, не так просто відбирати м'яч Металісту. Вони б хотіли самі трохи десь поконтролювати. Дячук. На фланг. Вівчаренко. Назад. Передача на Ваната. Тут офсайд. Фіксує лайнсмен. Немає сьогодні вару. Тут все в руках і свистках бригади арбітрів, які обслуговують цей поєдинок. Справді Ванат був у положенні поза грою. І Єрмолов, який не починав цей сезон в основі, він зараз є основним голкіпером для Металіста. Сирота показує, що, мовляв, що тут було, виставляв лікоть, вдарив по потилиці Демченка. А ну дивимося. Бачите, от, вдарив по потилиці ліктем Олександр Сирота, зараз Єгора Демченка. І стандарт – це шанси для Металіста, це варіанти для Металіста. Це те, де може Металіст знайти шанс забити м'яч в ворота Руслана Нещерета. Подача низом, не надто вдала, відбивають м'яч футболісти київського Динамо. Картошов зупиняє. Передача на Прядуна. Прядун, проти нього Тимчик. Тимчика так просто не пройдеш. Бері.
Пропустив м'яч зараз Панасенко. Потрібно повертатися назад. Сидорчук. Я обіцяв сказати, от стадіон «Авангард», поки зараз розвивається атака київського «Динамо», так ось стадіон «Авангард» завтра святкуватиме 31-ту річницю першого матчу національної збірної України з футболу. Саме тут, в Ужгороді, відбулася гра між збірними України та Угорщини. Це було 29 квітня 1992 року, і з цього, ну, з часом 29 квітня було визнано днем, всеукраїнським днем футболу, якраз з нагоди того, що саме тут, в Ужгороді, на цьому стадіоні «Авангард» відбувся перший матч збірної України. Ми тоді поступилися угорцям з рахунком 1-3. Наприкінці зустрічі перший гол в історії збірної України забив Іван Михайлович Гецько. Тоді просто Іван Гецько, зараз Іван Михайлович Гецько. Передача вперед, не зумів Картушов зачепитися за м'яч, але зараз Демченко підхоплює його, віддає на Картушова. Картушов всередині поля, лівою ногою, бачите, як працює Картушов, у нього дуже хороша ліва нога, але тут це в боротьбі з Боярським, який змушений був відтягнутися, аби відбирати м'яч, йому було важко. Волошин. Волошин втрачає м'яч і відразу ж собі повертає м'яч Назар Волошин. Сирота. Дячук. Ну, вдалося зараз динаміці вийти з оборони. І хороша атака. У Тимчика є хороша зона. Тимчик може протягнути м'яч. Невдало. Невдало грає Олександр Тимчик. Мені таке враження, що він занадто поквапився. Два рішення було зараз у Олександра Тимчика. Він збирався спочатку ніби віддавати передачу на Беніто, потім вирішив зіграти у центр. І так трошки засмоктав він м'яч. І передача у нього не пройшла. Ну, а на ваших екранах QR-код. І хотілося б нагадати, що група компанії 1+1 разом з фондом «Повернись живим» збирає 10 мільйонів гривень для українських військових на мобільні пункти управління дронами. Це дуже важлива ініціатива, і це дуже важливо і корисно для наших військових. Вже зібрано більше 9 мільйонів, потрібно на 3 таких мобільні пункти зібрати гроші. І я прошу вас, якщо є можливість, обов'язково переходьте за QR-кодом, донатьте. Тим більше, знову ж таки, зараз бачите, ситуація напружена, дуже напружена після сьогоднішньої атаки на українські міста. І ми розуміємо, що до перемоги нам ще треба працювати і працювати, але ми обов'язково переможемо. Якщо є можливість, обов'язково донатьте, переходьте, це дуже допоможе нашим військовим. Якраз от це там на передовій, це знову ж таки, це такі мобільні пункти для управління, мобільні машини для управління дронами. Передача зараз на Боярського, Боярський розвертається, буде пробивати Боярський, віддає передачу на Беніто, Беніто лівою ногою, Єрмолов! Рятує команду зараз Даниїл Єрмолов, перший момент у цьому поєдинку на 16-й хвилині зустрічі. Боярський, який міг і сам пробити, віддав на Беніто. Беніто підлаштувався під ліву ногу, зручну для себе, так щічкою намагався покласти м'яч у дальній кут, але Єрмолов у цій ситуації команду врятував. Ну, що ж, перший момент, бачите, хороша передача від Вівчаренка на Боярську. Подивіться, як Боярський здорово обіграв Пороха, міг пробивати, віддав передачу, так по футзальному зупинив м'яч, зручно для себе Беніто, пробивав у дальній кут, але Єрмолов відбив цей удар. Перший небезпечний удар у цьому поєдинку. Ну і Беніто, який був одним з найактивніших футболістів у матчі проти Донецького Шахтаря. Взагалі, напевно, відкриття от весняної частини сезону, тому що недооцінювали ми можливості цього футболіста. А тут ми бачимо, що він грає дуже агресивно, дуже технічно. І в цій ситуації мав можливість відкрити рахунок у цьому поєдинку Беніто. Передача зараз на фланг. Невдало, не доходить м'яч до Картушова. Тут це Пасхал не реагує на боротьбу Сидорчука з футболістом Металіста, але тут шанс немає, тут це пенальті, Бояльський падав, але в мене таке враження, що захисник дуже обережненько, але все-таки виштовхнув м'яч з-під ноги Віталія Бояльського. Дячук в аут вибиває м'яч в боротьбі з Панасенком. Панасенко грає найближче, бачите, тут не вставилося, Романюк. Ну, хто знає, до речі. Не зіграв м'яч Романюк, і Пасхал у цій ситуації прийняв рішення, яке, я думаю, що буде дуже довго обговорюватися, тому що Романюк не встиг до м'яча, все-таки зумів обробити Бояльський, і якби Пасхал в цій ситуації показав на 11-метрову позначку, то я думаю, що ніхто б і слова не сказав цій ситуації. Але там перед цим був епізод, який варто так само звернути увагу. У мене таке враження, що Сидорчук десь достатньо агресивно зіграв, ну,
центрі поля, і на це прореагували футболісти-металіста. Ну, в будь-якому разі рахунок 0-0, і продовжуємо дивитися за цим матчем. Порушення правил. Порушення правил. Паті показує, що була гра рукою від Андрієвського. Я, чесно кажучи, не побачив цього епізоду. Пасхал призначає штрафний на користь Динамо. Андрієвський. Боярський! Не зумів пробити Віталій Боярський. Дуже цікаво. Бачите, так розіграли м'яч на ближню сійку. Боярський дуже здорово зупинив, але пробити, далі махнути м'ячем в бік воріт йому не вдалося. Боярський. Паті. Картушов. Відіграв Картушов. Підійшов Чайковський. Картушов, ну, запресингували футболісти київського Динамо. Дячук. Тимчик. Тимчик віддає передачу. Дійде м'яч до Бояльського. Доходить м'яч до Бояльського. Ну, той перекидав на Волошина. Показує зараз Пасхал, що потрібно вставати Романюку, що не було порушення правил в цій ситуації. Ну так, знаєте, якби не церемониться з футболістами, чесно кажучи, Пасхал. Не всі свистки, не всю боротьбу він свистить, як люблять наші арбітри це робити. Більше боротьби Сидорчук. Немає офсайду, офсайд, все-таки офсайд Волошина. Сидорчук віддав в глибину, але офсайд був зараз у Назара Волошина. Дивимося, бачите, передача. Здорово зупиняє Бояльський. Хотів далі там носком ніби в дальній кут проштовхнути м'яч. Хочу вам сказати, що Бояльський останній свій м'яч у прем'єр-лізі забив саме тут, на стадіоні «Авангард», у ворота футбольного клубу СК «Дніпро-1». І тоді це стало переможним м'ячем для київського «Динамо» у грі, в якій не так багато було моментів, і «Дніпро-1» володів ситуацією, але контратака і помилка захисників «Дніпра» дозволили динамівцям тоді виграти цю гру. Олександр Шовковський, Періця Огненович, їхні емоції. Сидорчук. Передача на фланг. Намагається подавати зараз Волошин, невдало. Ну і зараз буде відворіт. Важко, важко захисникам, все-таки захисникам металіста, тому що поміняли схему гри, і безперечно, що не так просто призвичаєтеся. Поки що м'яч у ногах металіста не тримається. Був один гострий момент після удару Беніто, був один такий суперечливий момент після того, як впав Боярський. Я думаю, що будуть його розбирати. Ну і тут Прядун тримається за ногу, таке враження, що при приземленні наступив на ногу футболіст. Ну, в боротьбі Олександр Сирота тут з Прядуном. Десь вони зіткнулися. Сміється Олександр Сирота. Боярський. Боярський, Єрмолов забирає м'яч, глибока передача, але Боярський не зумів підступитися до м'яча. Не знайшов отої точки, в якій можна було б знайти момент. Порох, Єрмолов. Єрмолов, ну тут ризикував він в такій ситуації, беручи м'яч під себе в боротьбі з Ванатом, знову розігрують. Тут Сидорчук почав пресингувати, пресингують, ну все, набридло. Набридло розігрувати м'яч футболіста-металіста, Єрмолов просто вибив його в аут. Ну, справді, знаєте, можна в такій ситуації привести, отут же можна було привести. Міг Ванат і накрити в цій ситуації голкіпера-металіста. Беніто, Тимчик, на Ваната занадто невдало. Передача. Дістане Картушов. Картушов. Передача вперед. Від Картушова на Прядуна. Прядун. Нещерет. Нещерет страхує. Виходить за межі футбольного, за межі штрафного майданчика. Вбиває м'яч за межі футбольного поля. Але
Нещире дуже добре. Оце в матчі навіть проти Шахтаря, пам'ятаєте, епізод, коли закидали на хід Судакову, він так само тоді прорахував. Для воротаря дуже важливо от, прорахувати правильну траєкторію. Валев у матчі проти Руха неправильно прорахував траєкторію і отримав м'яч у свої ворота. Тут це дуже важливо для голкіпера. І Нещирет здорово підстрахував своїх партнерів. Порох. Панасенко. Знову м'яч відскакує до футболістів-металіста. Не вдається Чайковському запустити правим флангом Романюка. І Романюку зараз потрібно повертатися назад, бігти назад. Бігти назад, тому що там зона вільна. Страхує його Чайковський. Ванат. Не вдалося Ванату обробити м'яч у штрафному майданчику. Далі він вже пресингував Паті, запресингував його до того, що порушив правила. Став корпус тут Паті, бачите, і тут вже заплутав ноги захиснику металіста Ванат. І претензії у нього не до арбітра, а безпосередньо до партнера. Куди потрібно віддавати передачу? На ближню стійку, на дальню стійку? Беніто. Так само на ваших екранах, а тим часом в атаці металіста м'яч у руках Руслана Нещирета. Сирота. Дячук. Паузу взяли Динамо, але, в принципі, темп вони витримують достатньо серйозний. Дячук. Тимчик. Невдало обробляє м'яч Тимчик, і від нього в аут грає зараз Ігор Картушов. Панасенко. Панасенко. Ну, порушне право. Порушне право з боку Сидорчука. Зараз тут Сидорчук щось виказав бік Тимчика, що, мовляв, ну, знаєте, охайніше потрібно працювати з м'ячем, не можна дарувати м'яч в простій ситуації суперникам. Ну і це призводить зараз до стандарту. Стандарту, який буде виконувати Панасенко. Саме він біля м'яча зараз. Паті показує, куди потрібно подавати. Подавай, подавай у штрафний м'яч. Удар по воротах! Удар по воротах від Єгора Демченка. І добре, що Нещирет в цій ситуації все-таки залишився у воротах, не пішов читати. Бачите, міг м'яч впасти за комірець. Добре Демченко пробував, дуже добре. Шанс для металіста був зараз. Демченко вміє виконувати ці стандарти, але в нього дуже хороший удар. Але бачите, що поки що в прем'єр-лізі забити зі стандарту йому не вдалося. Чайковський і Панасенко. Подача зараз від Чайковського. Прядун обробляв м'яч. І тут порушення правил. А що було? А що було? Не зовсім зрозуміло. Я так само не зовсім розумію. Ну от дивимося. Обробляє м'яч Прядун. А, б'є по нозі. Виштовхує м'яч Андрієвський. Б'є по нозі зараз Андрієвського Прядун в цій ситуації. Бачите, високо підстрибнув м'яч. І тут вдарив. Вдарив. Справді, по нозі Андрієвського вдарив Максим Прядун. Прядун, ну що, починають футболісти-металісти вже виходити з оборони. Вже так сміливіше підходити до чужого штрафного майданчика. Зараз Дячук у підкаті вибиває м'яч з-під ніг Прядуна. На нервах Олександр Шовковський. В нього кричить Олександр Шовковський, тобто агресивніше потрібно відбирати м'яч, не слід там пласуватися, не слід імітувати цей відбір. Ну, невдало вибиває зараз Олександр Сирота, зрізається м'яч, буде кутовий для металіста. Демченко обігрує зараз він Дячука. Демченко проходить штрафний майданчик, удар Прядуна і рятує ситуацію зараз Владислав Ванат.
Він в цій ситуації блокує зараз передачу удара Максима Прядуна. Дуже хороший пас. Дуже хороший пас. Дуже здорово зіграв зараз Демченко. І дуже хороша нагода була зараз у металіста. Ну, Корал. Корал випустив м'яч за межі поля. Випустив м'яч за межі поля. Далі була боротьба, жорстка боротьба. Втикнулися один в одного футболісти. Зіткнулися Тимчик і Корал, але там перед цим було порушення правил. Бачите, ну, агресивно зіграв. Просто викинув з тролейбуса зараз, як кажуть футболісти. На бігову доріжку Олександр Тимчик Корала. Ну, але там перед цим мене таке враження, що м'яч вийшов за межі поля. Огненович пояснює Паті. Дуже спокійно Корал, я вам хочу сказати, але я думаю, що він так серйозно вдарився. Нам показують епізод, бачите, як пройшов Демченко зараз Дячука, міг тут напоротися на пенальті Дячук. І Ванат заблокував Прядуна. Просто вклав м'яч, ну ні, все-таки не вийшов м'яч за межі поля, і арбітр фіксує тут порушення правил з боку Тимчика. Не вийшов м'яч за межі поля. Подача від Демченка. І зараз от бачимо після того, як перетнув екватор перший тайм, футболісти металіста вже достатньо спокійно себе почувають на футбольному полі. Вже нема такого тиску з боку Динамо, який був до цього. Тимчик. Сидорчук. Назад. Спонсор показу – букмекерська компанія «Favbet». «Favbet» – підтримаємо український футбол. Буяльський. Пропускає м'яч Буяльський. Буяльський. Сам на сам виходить Буяльський. Закидує м'яч Буяльський і не забиває. Не забиває Віталій Буяльський, яка блискуча комбінація. І що тут вигадав Буяльський, чесно кажучи, для мене було незрозуміло. Не було ніякого офсайду. Дуже здорово розіграли оцю стінку. Буяльський хотів перекинути м'яч і встиг постелитися. Картушов встиг постелитися. Беніто. Беніто у штрафному майданчику. Під удар. Буяльський. Буяльський навішує Буяльський. Не пробиває. Удар! Стійка! Стійка зараз рятує металіста. От подивіться, яка відповідь зараз від Динамо. Блискучі дві атаки. Прекрасний шанс мав Віталій Буяльський для того, щоб забити м'яч. Чесно кажучи, його майстер такого рівня, з його майстерністю повинен вирішувати оці буліти футбольні просто на раз. Зараз тут так само не пробивав він. М'яч відскочив і пробивав Олександр Андрієвський лівою ногою, влучив у стійку. Просто пощастило зараз металісту. Ну, але перед цим, кращий момент був, безперечно, перед цим. Коли пробивав, далі добивав Ванат, але тут вже забити було складно, тому що... Хоча намагався поцілити у кут, не влучив Владислав Ванат. Шанс був дуже хороший для київського Динамо, але перед цим був момент, блискучий момент. Кібуяльський з Ванатом собі влаштували. Вівчаренко віддав передачу з флангу, хорошу передачу, пропустив Буяльський на Ваната, Ванат віддав в дотик, і Буяльський сам на сам виходив. Як на мене, занадто близько підійшов до голкіпера Віталій Буяльський для того, щоб реалізувати цей момент. Тут положення поза грою. Ванат, ну, положення поза грою, справді положення поза грою. Даремно Беніто, коли вже штовхав в його бік м'яч Владислав Ванат, Беніто перебував у положенні поза грою. Це було помітно неозброєним оком. Бачите, дуже глибокий офсайд. Корал, до речі, повернувся на футбольне поле. Прекрасний шанс був для Динамо. Прекрасний. Рука. Рука. М'яч впав на руку Чайковському. Владислав Ванат, який роззабивався у весняній частині, але ворота Шахтаря зубити не зумів. Подивіться, яку передачу віддав. Удар! Удар не дострибнув до м'яча. Трохи не дійшов до м'яча, трохи не дострибнув до м'яча. Зараз Беніто, аби акцентовано пробити. Така ніби спонтанна, невдала передача вийшла від Ваната. А Тимчик здорово зіграв зараз. Андрієвський. Волошин. Волошин зберігає м'яч Волошин для своєї команди. Ну от це, знаєте, поатакував трошки активно пограв металіст. Зараз Вівчаренко вирішив зайти у чужий штрафний майданчик, не вдало, потрібно зараз закривати свою зону, тому що Прядун біжить, довга передача, він проти Дячука, зміщується Прядун, буде обігрувати, ходить у штрафний майданчик, вже повернувся Вівчаренко, Прядун, і Прядун заробляє зараз кутовий.
І зараз Прядун заробляє кутовий. Ну, він зрозумів, що він там один, і максимум, що він може витягнути в цій ситуації, це лише кутовий. Дячук виштовхнув м'яч з-під його ніг. Зараз заспокоює Пасхал. Знову подача на ближню стійку, пролітає м'яч першого, як то кажуть, той футболіст, який повинен грати по м'ячу, але далі динаміці. Динаміці виходять з оборони, пас від Дячука, але перехоплює цей м'яч зараз Богдан Порох. І встиг вже відтягнутися після кутового. Чайковський відігрує назад. Нещерет. Ну тут даремно Прядун. Тут даремно Прядун пішов в цій ситуації суперника. І тут жовта картка для Прядуна. Ну, знаєте, я ніяк не можу виправдати оцю дію Прядуна, тому що ну, програний м'яч. Перший на м'ячі Нещерет. Помітно. Наштовхувати зараз Сироту, причому свідомо, бачите, ще й Сирота коліном влучив по Нещерету. Ну, ставить корпус, ну, вже програний м'яч. Для чого в цій ситуації грати настільки агресивно? Абсолютно справедлива жовта картка зараз для Максима Прядуна. Бачите, як свідомо він зіграв. Ну, він не мав шансів в цій ситуації дістатися до м'яча. Жодних шансів. Дячук. Ну що, по флангу грає на Волошин. Не дуже активний Волошин от у першому таймі цього поєдинку. Набагато активніше грає Беніто. Дячук. Тимчик. Чуємо Шовковського. Відскоч. Це коли Дячук почав заходити вже на чужу половину поля. Віддав передачу на Тимчика. Вимагав зараз Шовковський, аби відскочив Дячук. Ну що, виграє Сидорчук зараз один в один. Волошин. Подає Волошин. Беніто скидає під удар Тимчику і випереджає його. Випереджає зараз його Панасенко, який відтягнувся на свою половину поля, але комбінація була дуже непогана. І добре розібрався там зараз Волошин. Дячук. Сирота. Андрієвський. Віддає на Бояльську. Ванат! Під удар готує собі м'яч Ванат. Ну, але не знайшов момент для удару, але знову пропускав м'яч дуже цікаво Бояльський. І знову назад. Хороша гра. Хороший матч сьогодні ми бачимо. Хороша гра. Виконання обох команд. Це агресивна. Немає того, знаєте, такого пустовозіння м'яча по футбольному полі. Вівчаренко. Сидорчук. Тимчик. На Беніто. Беніто один в один. Не буде обігрувати Беніто. Заходить всередину, віддає на Сидорчука. Сидорчук на Бояльську. Бояльську відразу ж приймають. Панасенко. Пас на Прядуна. І Прядун. Прядун входить у штрафний майданчик, але забігає в кут. І тут шансів у нього вже не було ніяких. Відворіт, мене таке враження. Все-таки відворіт. Але бачите, як тербає оборону Прядун. Невдало зупинив м'яч. Невдало. Не туди скинув собі, куди мав би бігти. Мав би різати кут, заходити у штрафний майданчик. Бачите, як обережно зіграв Дячук і відворіт. Абсолютно справедливо тут арбітр показав. Але не просто. Дячуку потрібно бути дуже обережним і сироті, тому що постійно за спину відкривається Прядун. Ванат віддає зараз на Сидорчука. Сидорчук на Волошина. Волошин. Волошин забігає Вівчаренко. Волошин пробиває Волошин. Шанс. Так само шанс. Правою ногою пробивав зараз Назар Волошин. Як тільки сказав я, що він не надто активний. Подивіться зараз, як активно зіграв Волошин. Дуже здорово розібрався. І пробивав, клав м'яч, але... Ну, давайте подивимося, наскільки він не влучив. Ну, далеко не влучив. Не зумів от дійти до м'яча. У мене таке враження. Тягнувся до м'яча, не зумів його піймати як слід на щічку для того, щоб вирізати м'яч у дальній кут, але момент дуже хороший. Подивіться, скільки активностей, дуже
темп високий, запропонували динаміці, металістський хотів збити спочатку, зараз потроху вже починає приймати той темп, який пропонує динаміці. Чотири удари. От чотири удари, і один з них площину вже у Динамо. Чотири удари за тайм. Повірте мені, що це немало для нинішнього Динамо. Шукає, кому кинути Вівчаренко. Немає, кому навіть вкинути. Кидає Вівчаренко в боротьбу на Андрієвського. Андрієвський все-таки встигає виграти цей м'яч на Нещерета. І спонсор показу – букмекерська компанія «Favbet». «Favbet» – підтримаємо український футбол. Тимчик. Тимчик. Не пробігає Тимчик, віддає на Сидорчука. Сидорчук на протилежний фланг, там Вівчаренко має вімкнутися. Вівчаренко прибігає. Вівчаренко подає, Вівчаренко непогано подає, але занадто високо. Ніби здавалося, що долетить м'яч до Беніто, але височенний Даниїл Єрмолов забирає м'яч. Вівчаренко, Андрієвський, Волошин, ну от Волошин, Волошин, один-один, буде обігрувати? Ні, віддає передачу, глибоко штрафний м'яч, Бояльський! Ну я от, чесно кажучи, для Бояльського ще один момент для Віталія Бояльського, і в цій ситуації він прийняв, можливо, не найкраще рішення. Перекидувати м'яч у дальній кут, а можна тут з 11 метрів класти корпус, просто пробивати, прошивати і голкіпера, і захисників, які би кидалися під м'яч. Ну, але таке от рішення прийняв Бояльський. І знову ж таки, як на мене, достатньо суперечливе. Як і в епізоді, коли він виходив сам на сам, в мене таке враження було, що він занадто зблизився з голкіпером. І тут така сама ситуація. Можна було і треба було грати набагато надійніше. Марнують момент футболісти київського «Динамо», вони потім про них будуть шкодувати. Тому що хвилини, як то кажуть, капають, секунди йдуть, а поки що рахунок 0-0. А моментів у київського «Динамо» вже було, ну, вже три моменти, хороші три моменти були для того, щоб забити м'яч у ворота суперників. Дячук віддає передачу, дістає Паті. Сидорчук не зумів підібрати м'яч. Демченко, Демченко на хід. Ах, трохи не вдалося Прядуну в цій ситуації обробити м'яч. Але Прядун постійно чатує, і це така неприємність для захисту київського «Динамо». Ну, дуже складна, тому що він постійно рухається, і будь-яка втрата – це, безперечно, може бути гостро. І найголовніше те, що Прядун постійно отак от ніби протягує захисників, центральних захисників, метрів 60. Навіть якщо епізод закінчується нічим, то він все рівно змушує працювати захист «Динамо». Дячук. Тут два футболісти йшли достатньо агресивно, Дячук залишився на газоні. Сидорчук. Тим часом в атаку йде Сидорчук. Не зумів він класти м'яч у ногу Ванату. Ну, а тут це пах, таке враження, Дячук отримав у боротьбі, ну дивимося, стрибали вони з Панасенком. Ну, так, а бачите, лік там, десь сонячне сплетіння влучив Панасенко зараз Дячуку. Де вибачатися, Панасенко перед Дячуком? Ну, у нас пауза. Пауза, і, в принципі, перший тайм вже наближається до закінчення. Я вам хочу сказати, що дуже хороший рівень гри демонструють обидві команди. Звичайно, що динаміці тисну. Динаміці мали три моменти. Це 100%, а дуже хороші три моменти для того, щоб відкрити рахунок у цьому поєдинку. У металіста був удар Демченка, згадайте, був момент, коли Прядун після передачі Демченка міг переправити м'яч у сітку воріт, але заблокував Ванат. Ну і зараз тут Корал, щось пояснює, тактичні настанови відразу з Огненовичем прямо на футбольному полі. І тут намагається пояснити свою гру Корал зараз Періці Огненовичу. Ну і епізод, звичайно, з падінням Бояльського. Я думаю, що його будуть довго обговорювати. Епізод, в якому Пасхал вирішив, що пенальті призначати не потрібно, хоча ми бачили точно, що Романюк до м'яча не дотягнувся. І я вам хочу сказати, що зараз вже готується заміна. Попов вийде на футбольне поле замість Дячука. Ще до перерви перша заміна. Бачите, так, в ребро, Дячук. Зможе? Зможе, ну так, знаєте, тут збив дихання, напевне, Дячуку в цій боротьбі Панасенко. І що, поки що
Йде розминатися. Денис Попов. Романюк і Боярський, я думаю, що згадують якраз той епізод з пенальті. Тому що саме вони зійшлися тоді. Зможе Дячук? Важко, важко. Бачимо, одягає знову ж таки тренувальну форму Денис Попов. Він буде розминатися, але я думаю, що продовжить гру поки що Дячук. Ну, до перерви точно. Ну, немає зараз Дячука на футбольному полі. Часто Динамо не буде виходити в пресинг. Порох. Чайковський. Ні, побіг. Побіг Бояльський зразу пресингувати. Чайковський. Картушов. Картушов не віддав передачу відразу першим дотиком. Панасенко на протилежний фланг. Ну і тут далеко відпустив м'яч зараз Романюк. Вівчаренко. Вівчаренко віддавав на Волошина. Порушення правил. Порушення правил. По лінії відкривався Волошина. Під себе віддавав м'яч зараз Вівчаренко. Ніби зберіг м'яч, але призвів до того, що небезпечний стандарт наприкінці першого тайму буде зараз виконувати Металіст. Панасенко підходить до м'яча. Подача. Подача. Я навіть думаю, що це був удар в ближній кут. Але відбилися футболісти Динамо. Ще одна подача, ну і тут спокійно Нещерет м'яч забере. Дячук повернувся. Дячук. Сидорчук. Зберігає м'яч Сидорчук. Аут. Невдало віддав м'яч зараз капітан київського Динамо на Беніто. Картушов невдало кидає Картушов. Волошин прийшов зараз у середину за своїм суперником для того, щоб відібрати м'яч. Андрієвський. Сирота. Діагональ від Сироти. Долітає м'яч до Беніто. Дуже хороший пас у Олександра Сироти, але послизнувся зараз Олександр Сирота. Тимчик. Тимчик м'яч виборює. Не вдалося Картушову його обійти. Знову м'яч повертається до Сироти. Дві хвилини компенсовує зараз Пасхал до основного часу першого тайму. Ну тут вдалося Сироті все-таки штовхнути м'яч в бік Вівчаренка. Вівчаренко. Десь потрібно віддавати передачу. Віддає на Волошина. Волошин на Вівчаренка. Вівчаренко. Ну і заробляє кутовий зараз Костянтин Вівчаренко. Кутовий. Це шанс знову ж таки для Динамо. Волошин, Андрієвський буде подавати. Андрієвський вміє, здорово, це лівою ногою, у нього просто неймовірно, це ліва нога, падаючи подачі. Подача, але дуже висока зараз від Андрієвського, перехвалив я його в цій ситуації. М'яч лише там на лінії штрафного майданчика підібрав Сидорчук, а тут порушення правил з боку Корала вже проти Тимчика. Тимчик так прокинув свій м'яч, і жовту картку отримує зараз Корал. Дві жовті картки зараз у Металіста, жовта картка у Прядуна і жовта картка у Корала. Ну, справді, заплів ноги, програв в швидкості Корал Тимчику. Ну, і це вже шанс спробувати знову лівою ногою якраз вкрутити м'яч у штрафний майданчик, крутити м'яч у ворота для Олександра Андрієвського. Думаю, що він так і буде робити. Я думаю, що це останній фінальний епізод першого тайму. Ні, Волошин. Волошин подає на дальню стійку. Подає, але Порох знімає цей м'яч. Удар Вівчаренка. Блокується футболістами Металіста. Зараз може бути контратака. Невдало, невдало. Дуже невдало тут зіграв Тимчик. Скидав він ледь не на хід. Прядунув цій ситуації. Просто Прядун не зумів обробити м'яч. Беніто. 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 Сам Беніто. Немає партнера. Пропускає м'яч зараз
Сидорчук. Сидорчук відкривається, навідає, віддає на Беніто. Але м'яч до Беніто не доходить. І арбітр фіксує про закінчення першого тайму цього поєдинку. 0-0. 0-0. Динамівці володіли перевагою, мали моменти. Олександр Шовковський достатньо спокійний зараз, але думаю, що у роздяганні йому потрібно щось сказати своїм футболістам для того, щоб вони на другий тайм вийшли мотивованіші і все-таки дотиснули металіст. Ну і металіст Паріс Огненович так само повинен щось сказати своїм гравцям, які більшу частину тайму захищалися, але мали свої варіанти і мали свої шанси для того, щоб забити м'яч. Статистика на ваших екранах. Бачите, 6 ударів у київського «Динамо», 2 у металіста. Володіння м'ячем на користь «Динамо». Ну, подивимося, як це буде у другому таймі. На все добре. Дивіться і чекайте другий тайм. Вітаю, шановні друзі. Ну що ж, ми повертаємося на стадіон «Авангард» в Ужгороді, де зараз розпочнеться другий тайм поєдинку між металістом та «Динамо». Після перших 45 хвилин рахунок 0-0. Футболісти «Динамо» вже, бачите, зараз на футбольному полі проводять таку собі розминку, квадрат. Футболістів металістів ще поки що немає. Кабаєв, Владислав Кабаєв зараз з'явиться з перших хвилин на другий тайм. Кого він поміняє? Ну, швидше за все, що може поміняти він Назара Волошина. Так і є, замість Волошина вийде Кабаєв. Не був дуже агресивним, скажімо так, у першому таймі Назар Волошин, у першій половині гри. Але в другій частині першого тайму він там кілька разів дуже непогано зіграв, навіть пробивав по воротах, мав можливість забити м'яч у ворота суперників, але невдало пробив. Ну і зараз вийде Владислав Кабаєв, досвідченіший Кабаєв. Решта всі ті самі футболісти, які грали у першому таймі київського «Динамо». Тому давайте зараз з них розпочнемо. Склад команд. В воротах 35-й номер Руслан Нещерет. Четвірка захисників у центрі 34-й Олександр Сирота, 25-й Максим Дячук. На флангах справа 24-й Олександр Тимчик, зліва другий Костянтин Вівчаренко, 5-й Сергій Сидорчук, Олександр Андрієвський. Це два опорних півзахисники. Ні, є заміна і у складі металіста. Бачимо, Богдан Бойчук вийде зараз на футбольне поле. Ну а закінчу з «Динамо». На флангах атаки зграли 77-й номер Беніто справа, ліворуч грав 91-й номер Назар Волошин, ну і вийде зараз Владислав Кабаєв. І в атаці Віталій Буяльський під Владиславом Ванатом. Віталій Буяльський 29-й номер, 11-й Владислав Ванат. Сергій Панасенко зараз на ваших екранах, Корал, захисник металіста, Сергій Панасенко півзахисник. Вийшли футболісти металіста. Подивимося, замість кого вийде Богдан Бойчук. Цікавий, дуже цікавий футболіст. Футболіст дуже технічний. Замість Чайковського виходить Бойчук. Ну, я думаю, що в такій ситуації більше на атаку гратиме зараз футболісти металіста, тому що Чайковський закривав позицію поруч з Ралюченком у центрі на позицію опорного півзахисника. Бойчук грає трохи вище. Я думаю, що зараз Панасенко змушений буде сісти трохи глибше, а от Бойчук буде розташовуватися під прядуном. Але в будь-якому разі це заміна на атаку. Склад металіста. У воротах 96-й номер Єрмолов. Трійка центральних захисників. 33-й Корал, 31-й Порох, 3-й Паті. На флангах справа 47-й Романюк, 11-й Картушов. Вони латералі. Зараз атака! Атака металіста. Прядун, Картушов. Картушов пробиває у дальній кут, але невдало. Так от, в опорній зоні грали під четвертим номером Ігор Чайковський, 6-й Андрій Ралюченко. Замість Чайковського вийшов на футбольне поле 23-й номер Богдан Бойчук. От бачите, передача вперед, тут Тимчик з Картушовим. Не встиг Дячук за прядуном, міг пробити Картушов і краще. У нього дуже хороший удар лівою ногою, але не вдалося йому якісно пробити в цій ситуації. І під нападаючими грали 17-й Ігор Демченко, 8-й Сергій Панасенко і 9-й Максим Прядун в атаці. Зараз в атаці футболіст київського «Динамо» Кабаєв. Кабаєв прорвався у штрафний майданчик, але віддати передачу не вдалося. Прийшов Сидорчук, подача. Подача не вдається Буяльському пробити. Беніто підхоплює м'яч у штрафному майданчику під удар. Сидорчук! Сидорчук заблокували його удар і зараз вихід з оборони вже футболістів. Жовта картка. Картушова зараз затримав Костянтин Вівчаренко. В мене таке враження, що саме він порушив правила в цій ситуації. Так, він і отримав жовту картку зараз захисник київського «Динамо». Ну, бачите, дуже шваво розпочали другий тайм футболісти обох команд. Скажу, що арбітер Ігор Пасхал у цьому поєдинку. І що можна сказати про перший тайм? Активним був перший тайм. Кияни мали три нагоди для того, щоб відкрити рахунок у цьому поєдинку.
Спочатку Беніто пробував з меж штрафного майданчику, врятував Єрмолов. Потім була атака, коли Буяльський вийшов сам на сам, але зблизився і не зумів перекинути м'яч через Єрмолова. Ну і потім був шанс, коли знову ж таки Буяльський в ситуації, коли можна було пробувати, вирішив перекинути через Єрмолова, але перекинув невдало. Ну був ще момент на початку зустрічі, коли Романюк йшов під кат, не дотягнувся до м'яча. Впав Буяльський у цій боротьбі, але Пасхал не призначив пенальті, хоча, як на мене, швидше за все, що пенальті було, ніж його не було. З приводу металіста. Металіст першу половину першого тайму більше захищався, намагалися знайти свою гру футболісти Періці Огненовича, але у другій половині вони почали активно грати. Ну, зараз Кабаєв, вихід сам на сам від Кабаєва. Це порушення правил. І що тут буде зараз показувати? Червона картка для Романюка. Він збивав в цій ситуації Кабаєв, який виходив сам на сам. Це фол останньої надії. На лінії, практично на лінії штрафного майданчика Романюк, ну, проспав цей ривок Кабаєва. І подивіться, ну, дивимося. Ну, тут зрізав. Бачите, Романюк Кабаєва, який різав кут. До пенальті справа не дійшла і... Міг показати жовту картку. В принципі, міг, тому що Романюк йшов під кат, намагаючись вибити м'яч. Просто він програв боротьбу. Ну, я не вважаю, що це вже, знаєте, такий от свідомий фол. Але арбітр вирішив, що це фол останньої надії. Бачимо, не сперечаються футболісти-металіста. Вони на футбольному полі, їм краще це видно, краще розуміти. І зараз буде стандарт. Стандарт, і металіст гратиме майже весь тайм. Ну, жорстко, дуже жорстко грав Романюк. Я схиляюся до того, що все-таки, напевне, Пасхал в цій ситуації більше правий. Більше правий в цій ситуації. Напевне, цей фол заслуговував на червону картку. Ну що там, Андрієвський, Буяльський, хто буде пробивати? Зручніше, звичайно, для Буяльського, але може пробити і Андрієвський. Буяльський. Просить зараз Пасхал відійти Панасенка. Буяльський. Андрієвський пробиває вище воріт. Ну, з такої дистанції, знаєте, підняти м'яч над стінкою, щоб він опустився в ворота, дуже складно. Хоча шанс був дуже хороший, але занадто високо пробив зараз Олександр Андрієвський. І шанс не реалізований, але металіст до кінця матчу, ну, якщо нічого не станеться у динамівців, то до кінця матчу гратиме у меншості. Фол останньої надії, дуже гостра атака була від Динамо. Кабаєв одного разу пройшов, там не вдалося йому закінчити, ну і другий раз вже виходячи сам на сам, просто зрізав його Романюк і Пасхал показав червону картку. Більшості гратиме динамівці. Ну і зараз пресинг від Динамо буде ще агресивніший. Дуже важко буде металісту. Я думаю, що навряд чи би виходив Бойчук, якби знав Періця Огненович, що буде таке порушення правил. Скидає м'яч, зараз хтось повинен зайняти позицію зліва, справа на позицію латералі. Я бачу, прийшов туди Бойчук, він зараз сідає глибше. Прядун взагалі буде один зараз там попереду. Беніто віддає на Буяльського. Сидорчук у штрафному майданчику, не вдається пробити Сидорчуку. Шукає м'яч для того, щоб віддати передачу, зберегти. Сергій Сидорчук зберігає. Андрієвський. Сидорчук. Подає Сидорчук, але прямісінько у руки Єрмолова подає Сергій Сидорчук. Заспокоює команду зараз молодий голкіпер. Ну, заходять у штрафний майданчик зараз динамівці. Боротьба, ні, все-таки порушення правил проти сироти тут зараз фіксує Пасхал. Тимчик, от, знаєте, такий локомотив йде, біжить, він віддає на хід Ванату, ну, але Ванат не зумів робити м'яч, але Єрмолов не зумів зафіксувати в цій ситуації м'яч. І зараз оці атаки будуть накочуватися одна за одною на ворота металіста від київського Динамо. Сидорчук. Кабаєв. Забігання робить Андрій Вівчаренко. Кабаєв віддає на Вівчаренко. Вівчаренко під ліву ногу. Подає. Непогано подає зараз Вівчаренко, але Картошов зупиняє м'яч. Не дає зараз Корал дістатися до м'яча Ванату. І там вже Картошов, який відтягнувся, відіграв від Беніто м'яч за межі поля. Паузи – це те, що може зараз допомогти металісту. Звичайно, дуже неприємно відразу ж на початку другого тайму отримати червону картку.
Вівчаренко. Тимчик. Сидорчук. Буяльський. Буяльський. Андрієвський. М'яч під лівою ногою. Андрієвський. Не наважується пробивати. Андрієвський. Хоча, знаєте, забарився. Як на мене, можна було швидше пробити цю ситуацію. Вівчаренко. Віддає на Буяльську. Буяльський. Буяльський на Тимчика. Тимчик. Буяльський. Ну, тут дріботять футболісти Київського Динамо. Це заходять, намагаються заходити. Беніто. Бачите, як глибоко сів зараз металіст. Ну, найголовніше для металіста – це не пропустити зараз в ці хвилини якраз. Вівчаренко. Вівчаренко. З м'ячем Вівчаренко. Закидує м'яч Вівчаренко, але знімає м'яч. Ще один момент. На дальню стійку не встигає до м'яча зараз Владислав Кабаєв. Ну, тиск Динамо зараз буде дуже серйозний. Олександр Шовковський, знову ж таки, для нього це дебютний матч як наставника київської команди. Бачите, що якась порада у нього від Караса. Гадав заміну і відразу. Бачите, Кабаєв тільки вийшов, відразу придумав проблеми для металіста. Спонсор показу – букмекерська компанія «Favbet». «Favbet» – підтримаємо український футбол. Кабаєв віддає на Тимчика. Тимчик далеко відпустив м'яч, Олександр. Беніто. Беніто забігає зараз Кабаєв. Беніто віддає на Буяльському штрафний майданчик. Буяльський під удар Вівчаренко. Вівчаренко пробиває Вівчаренко. Невдало. Не піймав м'яч, як слід, Костянтин Вівчаренко в цій ситуації. Пам'ятаєте, який Вівчаренко гол забив на зборах? Один з найгарніших голів на цих зимових зборах для Київського Динамо. Не зумів піймати м'яч. М'яч, так бачите, підкрутився і полетів далеко від воріт. Але є удари, є моменти. Антон Царенко. Антон Царенко – один з героїв поєдинку проти донецького Шахтаря, тому що саме він вийшов на футбольне поле, додав активності попереду. І він заробив штрафний, з якого забив Олександр Андрієвський і зрівняв рахунок у тому матчі. Беніто зміщується всередину. Беніто невдало віддає Беніто. Не зрозуміло, куди відкривався Ванат. І зараз Прядун. Ну куди ж, він один. Прядун один. Прядун повинен розуміти, що зараз йому дуже складно. Дуже складно буде, тому що йому потрібно буде чіплятися за м'яч, потрібно буде шукати якісь моменти, і не так багато у нього буде шансів для того, щоб вибігти в атаку і створити небезпеку. У першому таймі кілька разів йому вдавалося отримувати м'яч на швидкості, бігти до чужих воріт. Сидорчук, Ванат, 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 входить у штрафний майданчик, Ванат, удар Ваната блокується, порох блокує. І зараз може бути контратака металіста. Демченко. Демченко зберігає м'яч, пас від напряду найде не від Демченка, а від футболіста Київського Динамо. Знову ж таки, ну, вдалося динамівцям відібрати м'яч. Андрієвський. Сидорчук. Потрібно бігти зараз футболіста-металіста назад. Беніто, Беніто, проходить він зараз суперника, другого проходить. Віддача на Буяльську, Буяльський, Ванат! І м'яч в сіті воріт, офсайд. Офсайд. Зайвий пас від Буяльського, зайвий. Ну, зайвий пас від Буяльського, тому що можна в цій ситуації було і пробувати вже самому. Ну, був в офсайді. Швидше за все, що був в офсайді Ванат. Не встиг він вискочити. Але міг і Буяльський сам лівою ногою пробивати. Поборовся Демченко, поборовся зараз Прядун і змушений сирота вибити м'яч за межі поля. Ну що, пауза для металіста, тому що м'яч вийшов на половину поля. Ну, я думаю, що був офсайд в цій ситуації. Максим Багачанський може вийти зараз на футбольне поле. Ну, потрібно міняти. Думаю, що Панасенка може поміняти Багачанський. Тут Прядун порушив правила. У Прядуна є жовта картка, але тут, ну,
будемо відверті, що ну не заслуговував фол, намагався дістати м'яч зараз пряду, ну там проїхався по нозі трохи він Сидорчуку, бачите, відпустив м'яч, хотів виштовхнути, ну і зачепив Сидорчука. Це Шовковський коментує, що ззаду удар – це жовта картка. Ну тут в боротьбі намагався і мав шанс пряду дістати м'яч, тому я не дуже вважаю, що тут потрібно було карати другим попередженням Максима Прядуна. Сирота. Вівчаренко. В центр, але відкривався зараз Кабаєв. Не Кабаєв, а Андрієвський зовсім іншому місці. Кабаєв. Зараз Порох витягує м'яч, але втрачає. М'яч у Беніто. Беніто, Кабаєв. Боротьба. І м'яч зараз підхоплює Прядун, який ніби намагається вибити, але блокував його Сирота, але надто агресивно блокував. Сирота зараз Прядуна. Бачите, тут загубив м'яч Порох. М'яч просто долетів до Беніто і дав перевагу атаки Пасхал в цій ситуації. Тому він не свиснув фол. Ну а тут же проти Прядуна. Буйчук. Буйчук сидить. Що все, Буйчук? Буйчук не може. Задня? Задня поверхня стегна? Ну ще Буйчука втратити, він буквально лише там трохи менше 20 хвилин, навіть не 20, а 15 хвилин зіграв. Він вийшов на другий тайм. Ні, йде, повертається Буйчук на футбольне поле. Ні, вільний удар потрібно пробити. От зараз Тимчик не розібрався, Багачанський замість кого? Багачанський замість Панасенка, ну в принципі як і прогнозувалося. А там вільний удар потрібно пробити, тому що затиснув м'яч лежачи Максим Прядун, і потрібно в такій ситуації ставити вільний удар на користь команди, яка була без м'яча в цій ситуації. Ну що, Багачанський, молодий Багачанський, непоганий футболіст, футболіст, який може закрити зараз середину поля, достатньо такий, бачите, габаритний, високий хлопчина. І зараз він буде разом з Ралюченком закривати цю позицію. Сирота. Сидорчук на фланг, на Кабаєва. Кабаєв проти Буйчука. Кабаєв під ліву. Прострілює, відбивається. Зараз Богдан Порох. Кабаєв. Вівчаренко. Знову Кабаєв. Обігрує Багачанську. Зараз Кабаєв. Переводить на протилежний фланг. Невдало, дуже невдало робить цей пас. Зараз Владислав Кабаєв, ну і динамівці, знову ж таки, хвилини спливають. Вони в більшості. Такої неухайності не можна допускати, що вони планують сьогодні виграти цей поєдинок. А я думаю, що вони планують. І потішити і Луческу, який зараз на лікарняному, і Шовковського в дебютному поєдинку. Поки що 0-0. Ми бачимо емоції Олександра Шовковського, він би зараз хотів сам, можливо, вийти на футбольне поле і допомогти підопічним. Сидорчук. Ванат. На Тимчика, Тимчик. Тимчик, подача, Буяльський! І розходиться м'яч зі стійкою зараз. Таке враження, що Беніто там додавав цей м'яч, а ну дивимося, як так воно зайшло. Так, Беніто м'яч влучив. В
цій ситуації. Пробував Бояльський повз ворот, але м'яч влучив Беніто. І міг зайти у самісінький кут воріт. І міг, знаєте, не хотячи навіть забити м'яч зараз у ворота металіста Беніто. Лежить футболіст, лежить Прядун, вже хитрощі пішли в боротьбі. Прядун вистрибував за цей м'яч. А хоча трохи підштовхнув його тут сирота. Підштовхнув. І бачимо, прямісінько на спину впав Максим Прядун. Цілий матч Борис Огненович щось підказує. Паті, Коралу. Андрієвський пробиває. Хто ви? Андрієвському не можна давати пробивати, тому що він забити може легко. Побігли аж троє. І Андрієвський, і Беніто, і Кабаєв там виконувати цей стандарт. Розіграли. Вирішили розіграти. Ну, більшого, звичайно, що простіше відіграти. Бояльський віддає на Кабаєва. Кабаєв розвертається. Кабаєв! Але не вдається прострілити Кабаю, віддає він назад, не дуже зручно, Беніто змушений обробляти м'яч. Подача на дальню стійку, м'яч падає на сітку, зверху на сітку. Вибачається відразу ж Беніто. Пресинг. Ванат. Ванат пресингує і буде першим на м'ячі зараз Владислав Ванат. Щоправда, в куті. Корал виштовхує м'яч. Відразу ж Беніто. Беніто на Андрієвського. Андрієвський лівою. Не пробиває. Віддає на Бояльського. Бояльський. Ну, знаєте, ну якось от Бояльського такі хороші моменти для удару. Він шукає можливості для того, щоб віддати комусь передачу. Хороша могла бути атака. Демченко непогано задумав, віддаючи на Прядуна, але вдалося відібрати м'яч футболістам Київського Динамо. Кабаєв. Кабаєв проти нього Паті. Кабаєв заходить у штрафний майданчик занадто просто. Пройти Паті так просто не вдається. Паті відразу піднімається. Паті. Тимчик. Беніто. Андрієвський. Вівчаренко. Ще раз буде пробувати Вівчаренко. Пробиває Вівчаренко! Цього вже разу влучніше. Ближче до воріт. Ближче до дев'ятки воріт. Хороший удар. М'яч просвистів просто над поперечиною. Але це не гол. Вівчаренко. Зберігає м'яч Вівчаренко. Дячук. Тимчик. Біжить Тимчик. Віддає зараз на Беніто. На хід Беніто. Беніто. Беніто не вдалося йому пройти Картошова, обробити м'яч. І буде кутовий. Швидко розіграли зараз футболісти Динамо. Сидорчук. Уяльський. Беніто. Андрієвський. Вівчаренко. От зараз Ванат. Ванат. Не наважився на удар. Тимчик. Тимчик прострілює. Пристрілює зараз в ногу Ванату, але Ванату не вдалося згрупуватися для того, щоб пробити. Бачите, Корал заводить і себе, і партнерів. Ну, розіграли зараз зайвого. Дуже здорово, футболісти. Динамо. Бачите, і Беніто, і влучив. Влучив зараз, здорово влучив. Якусь не ту ногу підібрав зараз Ванат для того, щоб переправити м'яч у сітку воріт. Шанс дуже хороший. Моментів дуже багато у Динамо. Сидорчук. Сидорчук на протилежний фланг. Ну, тут загнав він просто Кабаєва до кутового прапорця. Потрібно вилазити зараз Кабаєву і просто так вийти. Від Паті йому не вдається.
Паті вибиває м'яч, підхоплює його зараз Андрієвський. Сидорчук. Сидорчук на Тимчика. Тимчик. Тимчик не буде пробивати. Беніто. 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 Зберігає м'яч Бенітова. Б'є у ближній кут, але невдало, невлучно. Вже не думають про атаку, у мене такі враження футболісти-металісти, тому що справді складно. Нагадаю, що Романюка вигнали, Юрія Романюка вигнали на початку другого тайму. Олег Усів, який допомагає Шовковському. Колись вони разом кували славу київського «Динамо», такий, знаєте, штамп, якраз того часу, коли вони грали. Зараз вже на тренерській лаві. Вівчаренко. Ну куди подавати, там нікого нема з футболістів, майже нікого нема з футболістів його команди, але м'яч влучає у Паті, і Паті... Від плеча Паті м'яч вилітає за меж поля. Ну що, Андрієвський. Саме він подає на ближню стійку, на дальню стійку, там нікого немає. Сидорчук підхоплює м'яч. Сидорчук віддає на Беніто, Беніто на Сидорчука. Забігання, подача, Бояцькому не дають пробити. Це Тимчик подавав. Важко захищатися металісту, але вони все роблять для того, щоб сьогодні заробити очки. Тимчик. Ванат відскочив, отримав передачу Дрієвський. Сирота вже, сирота пробиває лівою ногою, сирота, і забиває м'яч в сітку воріт. Підключення зараз центрального захисника дозволяє відкрити рахунок у цьому поєдинку футболістам київського «Динамо». Ну що, знаєте, якби це не те, що назрівало, але це десь виглядало так, тому що дуже глибоко сів металіст, надто глибоко. І в такій ситуації відбитися було нереально складно. І вже сирота прийшов, пробував Вівчаренко, пробували інші, пробував там Андрієвський пробував зі штрафного і не зі штрафного. Але от зараз, бачите, сирота вже прийшов і він лівою ногою. Так, ну, я вам хочу сказати, мені здається, що трохи далеко вийшов Єрмолов на цей удар. Якби він крок назад би стояв, то я думаю, що в цій ситуації міг би він і дістати цей м'яч, тому що так накльовом пробивав сирота, м'яч піднявся, а потім опустився в дальній кут воріт. І 1-0 на користь київського «Динамо». Хороший гол. Дуже хороший гол. Ну і тепер вже динаміці, звичайно, можуть розслабленіше грати. А що запропонує металіст? 20 хвилин ще грати і потрібно якось витягнути, спробувати знайти контратаку. Спонсор показу – букмекерська компанія «Favbet». «Favbet» – підтримуємо український футбол. Цікаво, що в останніх двох матчах київського «Динамо» забивають футболісти, які не мали постійної ігрової практики у Мірчі Луческу у весняній частині. В основному грали Дячук, Попов, зараз травма Попова, вийшов сирота. Здорово зіграв проти «Динамо» і сьогодні забив гол. Дрієвський так само забив м'яч у ворота «Шахтаря» і зараз от таким чином заслуговує своє місце в основі. Буяльський. Сидорчук. Буяльський віддає на Ваната. Ванат! Атака, удар! Андрієвський пробивав, Єрмалов встиг скластися для того, щоб відбити цей удар. Я не розумію, чому в цій ситуації варто було піти на фол, якщо можна було Ванату пробивати. От в мене таке враження, що трохи один зайвий крок, один зайвий рух якось. У Ваната був в цій ситуації, можна було все-таки десь шльопнути раніше, як то кажуть.
От подивіться. Ну все, м'яч на нозі. Вже для чого тут? Ну тут я не побачив, чесно кажучи, порушення правил. А ну дивимося. Ну хоча не знаю, чесно кажучи, не знаю, мені таке враження, що Ванат все рівно почав підбирати ногу ще до зіткнення, навіть якщо він зійшовся з паті. Момент такий, що треба пробивати. Не треба шукати пенальті. Бояльський, не знайшов момент для удару Бояльський. Ну, небезпечна гра. Безсумнівно, це небезпечна гра. Пішов Бойчук з поля, не зумів продовжити гру. Дуже шкода. Півтайму відіграв Богдан Бойчук і вийшов зараз Владислав Наумець. Швидкий футболіст, який може додати креативу, може втекти. Ну, іншого виходу не мав футболіст у Періці Огненовича. Пускали зараз футболіста, який може додати трошки активності попереду, для того, щоб знайти шанс в контратаці. Ну, і бачимо, що в Бойчука там були проблеми. Ну що, Андрієвський? Заспокоїлося. Динамо, бачите, наскільки спокійно. Ні, буду розігрувати м'яч. Сидорчук, Кабаєв. Сирота. Сидорчук. Ну, тут вирішив продертися Ванат. Беніто прострілював. Кутовий. У команді відбулася заміна. Богдана Бойчука, що грав під номером 23, замінив Владислав Наумець, номер 10. Цього разу будуть подавати, хоча б переважно розігрували. Андрієвський на ближню стійку. Не вдається Ванату продовжити м'яч. І контратака може бути. Наумець. Маленький, невисокого зросту Наумець тут виграти боротьбу. Важко, у нього зовсім інші переваги, в нього швидкість, техніка. І от зараз подивіться, Нещерет, як подає передачу, хорошу. Андрієвський на Сидорчука, Сидорчук. Знову Андрієвський. Сидорчук віддає на Кабаєва, Кабаєв пробиває! Рятує команду вже не просто Ярмолова, Корал, який забіг у штрафний отвір воріт, ствір воріт і вибив м'яч з лінії воріт, врятувавши свою команду. Кабаєв входить у штрафний майданчик. Кабаєв простріл, м'яч в сіті воріт. Ванат забиває. 2-0 для Динамо. Для Ваната важливий гол, тому що він перервав свою гольову серію у матчі проти Шахтаря, не забивши, і тут важливо було забити. Ну і зараз Кабаєв продерся, знайшов ногу Ваната, якому довелося тільки підставити м'яч, і 2-0 для київського Динамо. Вівчаренко тут, бачите, з Буяльським здорово розіграли. Тут Буяльський один дотик дуже здорово знайшов Кабаєва. Ну і де були захисники, що вони там читали ці передачі. Треба грати по своїх. Корал не встиг, напевно. Ну який тут офсайд може бути, якщо передача йшла назад. Багаджанський тут піднімав руку, але ну, ніякого офсайду тут не було. За лінією м'яча був Ванат і рахунок стає 2-0. Металісти будуть взагалі зараз дуже великі проблеми з тим, щоб зіграти хоча б нічию, тому що ну, це практично реально. Якщо це станеться, це буде ну, просто щось неймовірне. Зачепився за м'яч Демченко, але наступив на м'яч, немає порушення правил і Динамо йде вперед далі. Сидорчук. Ну от зараз контратака. Прядун. Це Картушов, перепрошую. Картушов не вдається йому прострілити. М'яч залишається у Картушова. Віддає він під партнера. Багачанський. Подача. Наумець. Маленький Наумець дістає м'яч. Ну удар для статистики в цій ситуації. Для Прядуна забити в такий ситуації в такий момент було нереально. Діало! Багато так говорили. Самба Діало виходить на футбольне поле, виходить Ерік Рамірес. Багато про цього футболіста говорили, про те, що Луческо не дає йому шансів. Ну давайте подивимося на Діало.
цікаво на нього подивитися. Там були в нього проблеми на зборах, була бійка, якщо ви пам'ятаєте. Ну, але зараз Діало вийде не замість Ваната, замість Ваната вийде Рамірес. Ну що, Ванат свою справу зробив, забив м'яч, і зараз потрібно, щоб і Рамірес для впевненості подальшої собі зумів заробити перевагу. Замість Дячука виходить. А, Попов виходить, я думаю. Замість Дячука Діало, ну це щось трохи дивне. Замість Дячука виходить Денис Попов. Щось, бачите, все-таки важко, потрібно буде щось там з ребрами дивитися Максиму Дячуку, тому що, пам'ятаєте, зіткнення в нього було, так він і тримається за грудну клітку. І Діало замість Беніто. Один легіонер змінив іншого легіонера. Беніто сьогодні добре попрацював, так само, як і в матчі проти Донецького Шахтаря. Так само і сьогодні. Він дуже непогано попрацював, був дуже активним. Давайте зараз подивимося на Діало. Що грав під номером 11, замінив Рамірес, номер 15. Беніто, номер 77, замінив Самба Діало. Пресингує зараз Металіст Наумець, пресингував суперника, хотів він заробити зараз кутовий, але від його ноги м'яч залишив межі поля. Діало на лівому фланзі, ну ми розуміємо, на правий перейшов зараз Кабаєв, перейде Кабаєв зараз на правий фланг. І от зараз Кабаєв, Рамірес на Кабаєва залишає м'яч, порушив правила. Безсумнівно порушив правила, зараз тут Коралу пройшовся по нозі зараз Владислав Кабаєв, і там бачимо гаряча іспанська кров, ну так, пройшовся шипами, дуже невдало, дуже незручно, дуже неприємно. Бачите, тримається, потрібно буде робити все-таки рентген, подивитися, що там з ребрами. О, Дячука. Бояльський. Довго Бояльський. Ну що зараз, Демченко на фланг віддає. Ну пішов вже зараз, знаєте, такий відкритий футбол. Металіст розуміє, ну що втрачати нічого, потрібно йти вперед. Наумець, здорово обробляє м'яч Наумець, буде обігрувати лівою ногою. Ну тут невдала передача, пряду не відкривався туди, куди віддавав Наумець. Стій, Саша, підказують зараз партнери, Андрієвський. Діало, бачите, як його Паті відразу перевірив, що буде добігати Картошов. Ой, помилка яка зараз. І Прядун має шанс забити. Забиває Прядун, 2-1. І зараз буде дуже цікаво. Зараз вже буде дуже цікаво, тому що незважаючи на те, що в меншості, але в простій ситуації дарує м'яч Денис Попов, який вийшов зараз на футбольне поле, дарує м'яч Картошову. Картошов, ви маючи можливість вийти самому забити, ну проста ситуація. Попов міг відіграти на щерет, але наступив на м'яч, просто послизнувся. Ну і бачите, Картошов віддав на Прядуна, і Прядун вже забив порожні ворота. 2-1! 2-1 для київського Динамо. Здорово зіграв Картошов в цій ситуації, що знайшов партнера. Прядун забиває свій м'яч. Але зараз у Динамо будуть такі нервові моменти. Рамірес. Жовта картка для Раміреса. Так, за удар після свистка. На рівному місці динамівці придумали собі проблеми. Граючи в більшості, маючи 2-0, отак от невдало вийшов Денис Попов зараз на футбольне поле. Ну і, знаєте, якби, тут вже шанс, зараз десь може вдихнутися нове життя в Металіст, і вони спробують. Я впевнений, що вони будуть намагатися провести якусь атаку.
щоб спробувати врятувати цю гру. Єрмолов невдало грає в Буяльську, і тут буде хто першим. На м'ячі першим Паті, але перехоп, майже перехопили м'яч футболісти київського «Динамо». Зараз Буяльський біжить назад, але протягує м'яч зараз металіст Картушов. На Прядуна, Прядун. І порушення правил. Порушення правил зараз проти Демченка. І шанс. Шанс. От той шанс для Демченка спробувати забити. Не зумів, бачите, не зумів виштовхнути м'яч Сирота. І зараз, ну тут я вам хочу сказати, Демченко наступив на ногу Сироті так само. Ну що, стандарт. Стандарт і шанс для Демченка. Хороший шанс. Хороший шанс зараз на останніх секундах забити другий м'яч у ворота київського «Динамо» для металіста. Нещерет встановлює стінку. Я не сумніваюся, що буде пробивати зараз Картушов ще. Ну, я думаю, що все-таки Демченко. Дуже хороший удар у Ігора Демченка. Демченко, ні. Удар! І Нещерет рятує команду. Не вгадав. Порох пробивав. Порох в цій ситуації. Центральний захисник лівою ногою пробивав. І врятував команду зараз Руслан Нещерет. Шанс був дуже хороший для металіста. Спонсор показу – букмекерська компанія «Фавбет». «Фавбет» – підтримуємо український футбол. Самі собі придумали зараз нерви на останні хвилини футболісти київського «Динамо». Подивіться, як Порох пробивав. Смачно, дуже так цупко пробивав Порох, але зумів скластися Нещерет і відбити. Вівчаренко, подивіться, зараз пресинг. Пресинг від футболістів-металістів, який, нагадаю, грає у меншості. І Нещерет просто вибиває м'яч. Порох, Рамірес. Рамірес не зумів нав'язати боротьбу, але зараз може бути гостра атака футболістів київського «Динамо». Буяльський. Буяльський на Кабаєва. Кабаєв подає. Подає Паті, скидає. Скидає, знову м'яч підхоплює Кабаєв. Андрієвський. Сидорчук. Сидорчук хотів штовхнути м'яч на Раміреса. Тимчик. Сидорчук. Ну тут тримають м'яч футболісти зараз київського «Динамо», ну їм треба заспокоїтися, тому що вони контролювали всю ситуацію і придумали собі таку дуже неприємну п'ятихвилинку. Андрієвський. Потрібно зараз гравцям металіста спробувати все-таки вийти і відібрати. Та самі подарували. Самі подарували, Прядун буде бігти вперед. Тут поруч з ним ще Картушов. Прядун поперек грає. Грає на Наумця. Наумець не зумів обробити м'яч Наумець, тому що не... Ну, не туди віддавав передачу. Простіше потрібно було віддати передачу низом, можливо, Прядуну. Хвилюється Огненович, але він відчуває, що нерв присутній у цьому матчі. Тимчик. Ну, от все, що «Динамо» грає, то вони придумують собі самі. Ну, але варто віддати належне і футболістам «Металіста». А що тут Демченка? Демченко отримує ще жовту картку за порушення правил проти Сидорчука. Ну і тут бачимо, хтось кричить, мені кажуть, що Олег Гусів кричить, що останні хвилини, можна зібрано? Ну зрізав. Зрізав, зіграв м'яч, але зрізав і ноги Сидорчуку зараз. Демченко. Рамірес, але знову ж таки пас такий віддавати на останніх хвилинах, ну, без потреби. Все, що «Динамо», всі «Динамо» проблеми, які зараз є наприкінці матчу, це все от самі собі придумані. Вівчаренко, Діало. Діало просто на Вівчаренка, відкривається під нього. І отримує, бачите, яку таку трикутники побудували. Тут зараз підійшов Андрієвський. Андрієвський поперек. Сидорчук. Сидорчук пробиває. Сидорчук дістає м'яч Ярмолов. Клав у дальній кут воріт м'яч зараз Сергій Сидорчук, але блискуче зіграв голкіпер
Металіста. Ністями просто перевів м'яч зараз на кутовий. Послизнувся Кабаєв, але м'яч зберігся в київського «Динамо» і зараз порушення правил. Проти Бояльського порушили правила. Ну, подарував нам інтригу. Знаєте, от мені що подобається металісті, що не склали зброю, не підняли догори рук футболіста Огняновича. Андрієвський. Довго-довго готував цей удар Андрієвський. Заблокували. Нагадаю, що майже весь другий тайм в меншості грає металіст. Юрія Романюка за фол останньої надії вигнав з поля арбітр Пасхал. Сидорчук. Знову Сидорчук. І Попов назад, вже цього разу вже обережно грає він, аби не послизнутися. Віддає на Нещерета, Нещерет на Сироту, Сирота вперед. Побіжить Діало, побіжить, хороша передача у Сироти. Здорово обіграв зараз Діало Паті. Діало. Рамірес не зумів дотик віддати, але атака продовжується. Правим флангом заходить у штрафний майданчик Тимчик. Віддає на Кабаєва, Кабаєв, Кабаєв під себе передачу. Але м'яч від ноги футболіста, металіста потрапляє до рук голкіпера цієї команди. Невдало. Наумець. Наумець. Ну і що, зараз у металіста є шанс. Картушов робить забігання Наумець, отримує передачу, чекає партнера. Підійшов вже Корал навіть, порушення правил. Наступив зараз Коралу на ногу. Ну Корал так кричить, що чути в мене таке враження до Балеарських островів. В мене чомусь складається таке враження. Наступив Тимчик на ногу. І зараз буде стандарт. А стандарт – це завжди шанс. Кабаєв наступив. А стандарт – це завжди шанс. Подача. Наумець подає, Наумець! Виходить зараз там і Порох, і Попов, але пробити не вдається. Але небезпечно було. Хороша подача. Три хвилини ще гратимуть команди. 2-1 на користь Динамо. Нагадаю, що кияни вигравали з рахунком 2-0. Забив м'яч Сирота. От зараз Вівчаренко пробиває, забиває 3-1. І, в принципі, ставить крапку у цьому поєдинку. І Вівчаренко, який так само не мав останнім часом місця в основі, зіграв проти Шахтаря, сьогодні вийшов. І от він забиває. Так от Сирота відкрив рахунок у матчі, потім Ванат його подвоїв, потім була невдала гра Попова і Прядун забив свій м'яч. Ну от зараз третій м'яч забиває Динамо. Рамірес, бачите, розібрався Рамірес, забіг Діало, положення поза грою, у Вівчаренка положення поза грою не було. Ну і він тут подивився, підняв очі, ближній кут розстріляв він зараз Єрмолова. Ну що, 3-1. 3-1 – це перемога Динамо. Ми вітаємо Олександра Шовковського з першою перемогою на посаді виконувача обов'язки головного тренера київського «Динамо». І це важливий результат. Важливий результат для легенди українського футболу. Хоча непростий поєдинок. Дуже непростий поєдинок. У першому таймі взагалі він був достатньо складним для «Динамо». І я вам хочу сказати, якби не вилучення Романюка, я не думаю, що так просто було б «Динамо» у другому таймі. Все-таки перевага в один м'яч, перевага в одного футболіста – це дуже важливо. Аут зараз для металіста.
Ну і що тут? І що тут у штрафному майданчику? Не свистить Пасхал. Забігає Тимчик. Пробігає Тимчик і тут порушення вже правил. Тут же порушення правил. Ралюченко порушив правила проти Тимчика. Коли Тимчик набирає швидкість, його зупинити вже дуже складно. Бачите, трошки, ну хоча не зачепив. А, отут момент. Тут момент зіткнення був. Там не Ралюченко. Ралюченко вже зіткнувся, вже потім. Вівчаренко. Зміщується Вівчаренко, віддає на Діало. Діало прострілює. Діало. Виходить Паті і відбиває м'яч. Кутовий. Кутовий, який, я думаю, сигналізуватиме і фіналізуватиме цей поєдинок. Розіграли м'яч в блискавичку Динамо, але Пасхал вирішив, що, ну, і досить і того. 3-1, 3-1. Ми вітаємо Олександра Шовковського з першою перемогою. Спокійний він, хоча ми бачили його емоції під час гри, і вони були зовсім неспокійні. Привітав Періця Огненович зараз Олександра Шовковського. Гусєва так само він тепло привітав. Ну от результат на ваших екранах. Розчаровані футболісти Металіста. Вони сьогодні віддали все, що могли. Все, що могли, вони сьогодні віддали. Але вилучення Романюка, червона картка Романюка, фол останньої надії проти Кабаєва. Вони все-таки сьогодні зіграли дуже погану допомогу в лапках для Металіста. І, звичайно, ця команда поступилася. Хоча віддали на полі все, що могли футболісти Металіста. І навіть будучи в меншості, вони змогли зберегти інтригу до останніх хвилин, коли забили м'яч, потім навіть мали шанс для того, щоб зрівняти рахунок, але в кінці пропустили. Ударів. 23 удари у київського Динамо, 8 з них в площину воріт. 6 ударів у Металіста, 3 в площину. Сподобався Металіст сьогодні, особливо у першому таймі. Ну а але ця команда буде продовжувати боротьбу за те, щоб зберегти прописку в еліті на наступний сезон. Ну а Динамо набирає 3 очки і наближається до Зорі, яка свій поєдинок зіграє пізніше. Дякую вам за те, що були з 2+2. На все добре. Дивіться хороший футбол, хороший український футбол.